вечір. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаївській лікарні швидкої медичної допомоги відкрили гінекологічний кабінет для жінок, які стали жертвами сексуального насилля. Через негоду та незавершений ремонт в Миколаївській обласній клінічній лікарні завело кілька палат та службових приміщень гематологічного відділення. Південнобузький та Інгульський мости передадуть у державну власність. У лікарні швидкої медичної допомоги відкрили гінекологічний кабінет, де жінки, які стали жертвами сексуального насильства, зможуть отримати безкоштовну допомогу і поради лікаря щодо лікування. Ось так виглядає новий гінекологічний кабінет, де прийматимуть жінок, які зазнали домашнє насильство. Наприкінці 2019 року лікарня швидкої медичної допомоги підписала договір з обласною громадською організацією «Український фонд боротьби з насиллям», який придбав необхідне обладнання. За цим договором ми маємо надавати допомогу і фізичну, і лікарську консультативну допомогу, і правову допомогу теж, психотерапевтичну допомогу цієї категорії жінок. В обмін на це фонд забезпечує лікарню додатковим обладнанням, яке може використовуватися на цій категорії пацієнтів. Нове гінекологічне крісло, яке застосовується у жінок, які знаходяться в будь-якому стані, в будь-якому становищі, бо після отримання побоїв жінка інколи не може встати на ноги. Тому це електричне крісло, яке пристосовується до потреб жінки. В цієї ж допомоги була ширма, яка, ну, казалось би, що вона не так потрібна, але жінки себе комфортніше почувають, коли це крісло за ширмою. Ми отримали нову кушетку, отримали освітлювач операційного полю, компактний, який дозволяє робити первинний огляд жінки. Психологиня Анна Паніч говорить, будь-яка допомога та підтримка жінкам, які постраждали від гендерного насилля, є необхідною. Коли жінка попадає в ситуацію, коли жінки потрапляють в ситуацію насильства, перш за все їм здається, що про це не можна говорити, ніхто не допоможе, що це винос сварки з хати. Але коли є люди, які готові допомогти, коли є місця, куди можна звернутися, тоді у них з'являється надія, що вони зможуть вийти з кола насильства, в яке вони потрапили. Якщо жінка має фізичні насильства, тоді вона отримує спочатку медичну допомогу, потім вона приходить до нас, коли вона вже фізично здорова для того, щоб працювати психологічно. Старший інспектор з особливих доручень управління превентивної діяльності Олександр Козловець говорить, кожного дня до поліції надходять звернення про домашнє насильство. Більшість повідомлень від жінок. Протягом січня 2020 року до підрозділу поліції загалом надійшло близько 500 звернень, які стосувалися саме фактів домашнього насильства. У переважній більшості це звернення, які надходять від жінок, частина звернень – це звернення, які надійшли від дітей. Також маємо звернення від чоловіків. За результатами розгляду цих звернень поліцією було задокументовано 66 адміністративних правопорушень, пов'язаних з домашнім насильством, та відкрито 19 кримінальних проваджень за фактами вчинення домашнього насильства. Гінекологічний кабінет працює третій день. В перший день відкриття прийшли дві жінки, яким надали допомогу, говорить головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Ніна Булах, Роман Базик, Ігор Чорний, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївській обласній клінічній лікарні триває ремонт покрівлі. Частина даху не перекрита. Через дощ та сніг у палатах та кабінетах на четвертому поверсі мокрі стелі та стіни. Коли роботи будуть завершені, дізнавалась Валентина Гурва. Капало посередині, капало прямо на кровати. Капало ось посерединці, капало прямо на ліжко, ось по стінах все це лилося і на матрац. Все це зі стелі, стін лилося на ліжка. Олена Іванова знаходиться у лікарні із сином. Жінка говорить, такий стан палати неприпустимий. Ужасно пахне плесінью. Жахливо пахне пліснявою. Це грибок, який нам додає ще хвороб до нашої хвороби. Плюс ще це. Віктор Гладко тиждень знаходиться у відділенні гематології. Чоловік говорить, через вологе повітря у палаті важко дихати. Доводиться виходити у коридор. Там капає, всюди капає. Тут неможливо лампочку вкрутити, тому що працювати не можна медпрацівникам. Не можна нормальну крапельницю поставити, тому що одна лампочка тут горить. І ми мучаємося.
І медики мучаться, і ми мучимося. Світили ліхтариками, приходили. Великі незручності. Я не знаю, як вони там роблять цей дах, але це гірше, ніж халатно. Під час зливи, яка сталася в ніч проти 5 лютого, залило кілька палат та службових приміщень. Персонал відділення діяв дідівським методом – відрами та ганчірками, говорить завідуючий відділенням Станіслав Нікулін. Ну, звичайно, якщо затопило, не вмикається світло в кількох, тому що поки боїмося, щоб не замкнуло. Ну, звичайно, це неподобство. І адміністрація приходить, щось намагається усувати, але, на жаль, накрити дах, звичайно, треба було б вже давно. Ситуація контрольована, але все одно це не ті умови, в яких мають знаходитися люди. До початку ремонту дах затікав частково. Ремонт 4-поверхового корпусу розпочали наприкінці 2019 року. Лікарня – не замовник робіт. КП – дирекція капітального будівництва та реконструкції. Вони провели тендер на виділені кошти, вони визначили підрядчика «Антарес-Буд» і вони проводять ремонтні роботи на даху даного нашого приміщення. Останнім часом інтенсивність робіт знизилась, говорить Петро Римар. Ми неодноразово зверталися до директора КП для того, щоб ці роботи ускорювались. На якомусь етапі вони ускорювались. Останній час ситуація трохи погіршилась. Покрівля розкривається поступово та відкритою не залишається, говорить представниця підрядника Юлія Філіпова. Та частина, яка зараз проблемна, в якій відбулися затікання через штормове попередження, через вітер, через дощ, який був 2 дні тому, всі пам'ятають цю погоду, покрівля не відкрита, вона стоїть під гідробар'єром. Вона повністю готова. На сьогодні залишається накрити ось цю частину проблемну тільки металочерепицею. Причина затікання – затікає по зовнішній стіні. Юлія Філіпова говорить, із загальної площі понад 3000 квадратних метрів затікає маленька частина. Ми ті кабінети, які були відремонтовані за рахунок обласної лікарні, ми ті затікання, які були через потрапляння опадів, все буде усунено. Ми зараз робимо все можливе, аби це не повторилося. Погодні умови, від цього ніхто не застрахований. Загальна площа покрівлі понад 3,5 тисяч квадратних метрів. Вартість ремонту – 8 мільйонів 800 тисяч гривень. Протягом 2019 року витрачено на заміну покрівлі близько 4 мільйонів. Виконано 1960, здається, квадратних метрів. Вже накрито покрівлі, залишилися різниці і залишилось навісити ще стічні труби. Зробити молнієзахист і все. Виконавча директорка фірми-підрядника Юлія Філіпова говорить, якщо погода дозволить, частину покрівлі, де відбулось затікання, накриють за 1,5 тижня. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. Депутати Миколаївської міської ради рішенням сесії погодили передачу Південнобузьку та Інгульську мостів у державну власність. Беручи до уваги обмеженість фінансових ресурсів по їх подальшій експлуатації, обслуговуванню та реконструкції, йдеться у рішенні. На сьогодні частина доріг Миколаєва, зокрема проспект Героїв України, частина вулиці Пушкінської, Нікольської, Великої Морської, Одеське та Веселинівське шосе і асфальтове покриття Інгульського мосту знаходяться на балансі Служби автомобільних доріг України, говорить міський голова. Конструкції Південнобузького та Інгульського мостів належать місту. Нещодавно один з депутатів, пан Мігулєвський, сказав, що депутати Миколаївської міської ради і разом з міським головою хочуть піліть бабки, здається, так було там, на ремонті мостів. Хочу нагадати пану Нігулєвському та всім, хто не в тімі, хто не оперує інформацію, що з 2002 року депутати Миколаївської міської ради всіх скликань намагалися передати ці об'єкти як загальнодержавні об'єкти, які є не просто мостами, переїздами, а стратегічними об'єктами, які забезпечують пересування міжнародними трасами М-14. Народний депутат України Ігор Негулевський телефоном говорить, багато років говорили про уявний ремонт мосту. Я пішов до «Укравтодору» і там ми прийняли рішення з головою «Укравтодору». З транспортним комітетом пішли до прем'єр-міністра і прийняли таке рішення з міністром інфраструктури, прийняли рішення забрати.
Директор комунального підприємства «Елоавтодоріг» Віталій Шевченко говорить, служба автомобільних доріг України не ремонтує покриття мостів. В Варварівській залили смолою та засипали крихтою. На Інгульському не зроблено і цього. Полоса, яка зі сторони проспекту Героїв Сталінграда. Смуга, яка зі сторони проспекту Героїв Сталінграду, вона вже практично відсутня. Більше того, завдяки відсутності асфальту на цій смузі, противага мосту намагається відкрити механізм, що може призвести до фатальних наслідків. Моя думка, служба автомобільних доріг на сьогодні обслуговує таким чином, що, як каже міський голова, скоро картоплю саджатимемо на мостах. Після обговорення міський голова поставив на голосування депутатів рішення про передачу мостів. За 41, проти 0, отримав основний голосував 1, всього 42, рішення прийнято. Міст через річку Інгул має балансову вартість понад 18,5 мільйонів гривень. Міст через Південний Буг коштує понад 15 мільйонів гривень. У рішенні сесії міститься звернення до Кабінету міністрів України з проханням прийняти мости у власність держави. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На 5-му кілометрі автодороги Т-15-18 Велика Корених – Кам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобілів Volkswagen та ВАЗ. Внаслідок зіткнення водія ВАЗу затиснув у машині. Інформацію підтвердила речниця головного управління ДСНС Ілляна Пацюк. На місці працювали рятувальники та медики. За попередніми даними, стало зіткнення автомобіля Volkswagen Transporter з автомобілем ВАЗ, який рухався назустріч. На місце прибули рятувальники 19-ї державної пожежно-рятувальної частини на автомобілі САРМ та за допомогою шансового інструменту деблокували постраждалого водія ВАЗу 1989 року народження. Карету швидкої медичної допомоги чоловіка доставлено до Миколаївської міської лікарні. Від ДСНС залучалася одна одиниця техніки та три особи. На місце події прибула бригада Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Медики швидкої надали всю необхідну медичну допомогу на місці та транспортували пацієнта у найближчий опорний заклад охорони здоров'я. Стан пацієнта оцінюється як середньої важкості. Попередньо діагностована тупа травма грудної клітини. Життя не під загрозою. Зараз пацієнт отримує всю необхідну медичну допомогу. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вперше переміг у 2020 році. Команда Віталія Чернія втретє у сезоні перемогла харківських «Соколів». Першу чверть господарі розпочали з рахунком 8-4. Втім, гості відіграли відставання, першу десятихвилинку закінчили на свою користь – 18-21. У другій чверті ефектним вийшов кидок згори миколаївця Сергія Приймака. На велику перерву команди пішли з рахунком 41-39 на користь господарів. У третій чверті миколаївці розтягували оборону гостей та виходили на вільні китки, коли поруч немає суперника – 61-52 після третьої десятихвилинки. В останній десятихвилинці господарі паркету втримали свою перевагу. У підсумку 81-64 – це вже шоста перемога корабелів у цьому сезоні за 19 зіграних ігор. Найрезультативнішими гравцями матчу в обох командах стали легіонери зі Сполучених Штатів Америки. У корабелів Квентін Петерсон – 26 очок, 6 підбирань, володіння м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного, 9 передач і 3 перехоплень. У харківських «Соколів» Делон Донтгрем – 29 очок, 10 підбирань і 2 перехоплення. Наступну зустріч МБК «Миколаїв» проведе 8 лютого у спорткомплексі «Надія» проти БК «Дніпро». Початок гри о 16:00. 24 фотосвітлини 13 миколаївських фотографів. У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відкрилась фотовиставка «Я бачу кохання». Олександр Матвієв займається любительською фотографією з 19 років. На виставку прийшов на запрошення своїх друзів. Говорить, вразило фото маленьких дитячих ніжок. Ну, у кожного віку по-своєму бачить свою любов. 18-річний бачить любов. У кожного віку своє бачення кохання. 18-річні бачать любов хлопця поруч або дівчини поруч. Доросліші, як я, діти. Ось чому я сказав, що мені подобаються маленькі ніжки. У мене вже є двоє дітей, ну і трохи старше, ви самі розумієте. Я бачу кохання, а кохання всюди. Світлина вірність. Тут зображені два лебеді. Її автор Ігор Марценюк говорить, сюжет цієї фотографії класичний. Два білих птахи зустрілися навіки, вони її символізують кохання. В один із весняних ранків, це було в 18-му році навесні, березневий ранок, на водоймах Вознесенщини, до речі, ось зустрів пару таких чудових білих красенів, лебедів.
які мені здалися дуже символічними стосовно тематики, теми кохання, вічного кохання. В експозиції є світлини закоханих пар. Серед них дві фотографії, зроблені Славою Посідай. Жінка говорить, з героями фото зустрічалася тричі протягом 2 тижнів, коли робила їм фотосесію. До мене прийшла молода пара Влада та Ярослав. І вони мені сказали, Слава, зробіть нам таку фотосесію, щоб нас взяли на корабль, на гастролі. І я зробила їм фотосесію, щоб їх взяли на корабль. І ми зробили ще пару фотографій, де вони милуються друг другом. І ось ці фотографії якраз війшли до цієї виставки. Вони в захваті, вони подорожують з вересня минулого року до вересня 20-го. Я їх туди відправила. Фото лебедів, закоханих пар, рожевих стільців, святкового трамвая – усе це є частиною фотовиставки. Організаторка заходу Ольга Криницька розповідає, фотовиставка присвячена Дню всіх закоханих. Мета заходу – допомогти молодим митцям і вже аматорам та професіоналам показати своє бачення любов. Ми більше 2 місяців ми збирали ці роботи, а подалося на виставку більше 50 робіт. Ми відібрали 28, але, на жаль, декілька людей не принесли, тому що дуже захворіли, зараз така епідемія. І ми маємо зараз на виставці 24 світлини. Фотовиставка «Я бачу кохання» триватиме до середини березня. Олександр Грець, Сергій Кроп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.